До студії нового дня завітала Інна Ключник, начальник Миколаївського міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Доброго дня. Доброго ранку. Отож, сьогодні будемо говорити про урочисте надання свідоцтв про народження у пологових будинках. Я думаю, що на це давно чекали усі батьки. Хотілося б від вас дізнатися про це детальніше. Хочу розповісти, що даний проект в Україні діє уже цілий рік. Розпочали ми його, стартували 17 грудня 2015 року. Це був запроваджений спочатку пілотний проект Міністерства юстиції України щодо вручення свідоцтв про народження безпосередньо у пологових будинків. Мета цього пілотного проекту була приближення надання адміністративних послуг до наших громадян. Всі ми розуміємо, що коли народжується дитина, мамі нема коли займатися документами, оформленням свідоцтв про народження, потім оформлення допомоги соціальної при народженні дитини. Якось хочеться кожній мамі як можна більше віддати тепла і уваги своєму новонародженому малюку. І тому саме Міністерство юстиції України запровадило вручення цих свідоцтв безпосередньо в пологовому будинку. Уже більше року працює даний пілотний проект, і хочу сказати, що він серед мешканців України, а безпосередньо серед мешканців міста Миколаєва та Миколаївської області є дуже популярним. Я хочу сказати, що раніше процедура оформлення свідоцтва про народження була дуже тривалою, довгою, це зібрання усіх документів. Зараз, наскільки я розумію, вона набагато спрощена, тому що відбувається буквально у декілька днів. Справа в тому, що я не сказала, що зібрання документів є спрощеною процедурою. Тобто зміни до сімейного кодексу ніхто не вніс. Документи, які необхідно для реєстрації народження дитини, вони залишилися ті самі. З вашого дозволу я нагадаю нашим телеглядачам, які необхідно документи. Це в першу чергу паспорти папи та мами, свідоцтво про шлюб, якщо вони перебувають у шлюбі. І цей пакет подається працівнику відділу, який кожного року робочого дня відвідує пологовий будинок і віддати ці документи. Але саме основна проблема часто виникає в батьків, це зовсім не в зібранні документів, а у визначенні імені дитини. Тому що дуже багато буває спорів між батьками. Мама бажає так назвати, папа бажає так. І от виникає питання, як же все-таки назвати малюка. Ну, я хочу сказати, що враховуючи практику цілого року, що батьки уже, коли мама йде до пологового будинку, вони вже визначаються, як все-таки назвати свого малюка. Ну і хочу сказати, що імена бувають дуже різноманітні. А хотілося від вас дізнатися, можливо, якісь одна-два імені, які дійсно вас здивували під час реєстрації? Ну, наприклад, такі імена немає. Немає. Да, коли ми у папи запитали, чому немає, тому що народився в квітні, а не в травні. Логічно. Да, такі бувають. Ну, а взагалі хочу сказати, що такі рідко вживані імена, які почали зараз батьки, повертаються до старих імен, до таких, як забутих. Матвій, Іван, Федір. Також називають і Нестор, і Емілія. Дуже великий вплив мають різноманітні телесеріали, які транслюються на наших телебаченнях. Потім пов'язані із видатними співробітниками, ваками також називають. Хочу сказати, що самим популярним іменем у 2016 році серед дівчат було ім'я Злата. Також називають. Називають і Золушка, і Принц. Ну, тобто імена, ну, дуже різноманітні. А хотілося б дізнатися, кого реєструють частіше, дівчаток чи хлопчиків? Хто перемагає? Ну, дивіться, давайте візьмемо статистику зареєстрованих новонароджених дітей по Миколаївському міському відділі за 2016 рік. Зареєстрували ми 1911 малюків. Із них 924 дівчинки, звичайно, перемогли хлопчики, 987. Ми можемо тільки порадіти, що хлопчиків сильної статі у нас дійсно буде більше. Є кому захищати наших дівчаток. Так, звичайно. Ну, хочу сказати, що почастішили у нас випадки, коли народжуються двійні. Наприклад, якщо брати все ж таки статистику 2016 року, то нашим відділом зареєстровано за рік 23 двійні. І навіть була одна трійня. Навіть трійня була. Да. Хотілося б дізнатися про цю сім'ю, як мамочка сприйняла те, що в неї
Три дитинки. Ну, справа в тому, що це вже в неї буде чотири дитинки, тому що у них була старша дитина, і вони потім народили ще троє. Ну, хочу сказати, що, мабуть, батьки морально до цього готувалися, і для них це було дійсно радісною подією. Ну, якщо брати, повернемося до січня вже, ну, наш 2017 року, то також було диво. Наш відділ обслуговує пологовий будинок номер 1 міста Миколаїв. То за тиждень аж три мами народили двійні. Тобто у двох мам було дві дівчинки, а в одної мами хлопчик і дівчинка. Тому, ну, це подія, коли заходиш у пологовий будинок, бачиш щасливі обличчя мам і цих маленьких новонароджених дітей, то розумієш, як ти можеш, як посадова особа, не надати цю послугу, не вручити це свідоцтво про народження безпосередньо в пологовому будинку. Хотілося б про це тепер детальніше, про сам процес вручення свідоцтв. Ми маємо фотоматеріал, який зараз побачать наші телеглядачі на своїх екранах. Хотілося б від вас почути розповіді про те, як сприймають батьки зараз урочисте вручення свідоцтв саме у пологовому будинку. Справа в тому, що вручення свідоцтва урочисте, це залежить від бажання батьків. Якщо вони цього бажають, то, звичайно, ми можемо організувати таку послугу. До речі, ця послуга є зовсім безкоштовною. І реєстрація народження дітей, і вручення свідоцтв про народження в пологовому будинку – це є все безкоштовне. Тобто, якщо раніше сама виписка з пологового будинку за допомогою аніматорів дійсно коштувала грошей, зараз можна абсолютно безкоштовно влаштувати таку саму урочисту виписку собі, ще й отримати свідоцтво про народження для дитини. Я з вами, так, зовсім згодна, тому що ми є державний орган, ми надаємо адміністративну послугу, і наша мета, як можна ближче наближитися до наших громадян. Що стосується вручення самих свідоцтв про народження, справа в тому, що зараз папам також дозволяється бути в палаті разом із мамою і з перших хвилин життя доглядати і насолоджуватися новонародженою дитинкою. І коли ми приходимо до пологового будинку, то ці батьки, бабусі також бувають, дуже із вдячністю приймають дану цю послугу. Вони здають пакет документів, говорять нам, як вони бажають назвати свого малюка. Ми готуємо цей пакет документів і знову ж свідоцтво приходимо, вручаємо, і батьки від цього вже щасливі. Тобто, ідучи вже додому, їхнє саме основне завдання – піклуватися тільки про свого малюка. Дійсно дивуєте інноваціями, а ось сьогодні я говорила, що плануємо святкувати День Святого Валентина. Що ваш відділ готує до цього дня, як чим будете дивувати, якими подіями? Справа в тому, що ми для себе поставили так би звану уже традицію нашого відділу. Якщо День Святого Валентина припадає не на вихідний день, там на неділю чи понеділок, ми стараємося для своїх наречених, які подали заяву на реєстрацію шлюбу і бажають зареєструвати свій шлюб саме в День Закоханих, надати їм якийсь маленький зробити сюрприз. І от в цьому році ми також не залишилися осторонь від своєї ідеї. І з 10 до 11 години за адресою Шосейна 11, це там знаходиться приміщення нашого відділу Миколаївського міського відділу, ми будемо одночасно реєструвати 7 пар. Тобто 7 осіб, які виявили, 7 пар зареєструвати шлюб саме в цей день, і вони дали згоду, що вони не заперечують, розкривати всі таємниці. Невеличкий флешмоб у вас буде, 7 пар на День Святого Валентина. Да. Ну, хочу сказати, що, на превеликий жаль, кількість пар зменшується. Якщо в 2015 році, то в цей день виявили бажання аж 25 пар зареєструвати свій шлюб, то в цьому році тільки 7. Ну, можливо, це ще пов'язано з тим, що в Миколаїві стартував проект «Шлюб за 24 години». Також хочу сказати анонс. Якщо в першій половині дня, 14 лютого, ми будемо реєструвати шлюб наречених, які подали заяву і пройшли процедуру, звичайно, тобто через місячний термін, ми їх реєструємо, свій шлюб,
А в 14 годин, 14 лютого, наш відділ приєднується до пілотного проєкту Міністерства юстиції «Шлюб за добу». І реєструвати шлюб за добу ми будемо у обласному музеї Старофлотські казарми. І там відбудеться, ну, перша урочиста реєстрація шлюбу, шлюб за 24 години саме безпосередньо нашим відділом. Тому всіх бажаючих миколаївців, гостей запрошуємо на це чудове Я дійство. думаю, що абсолютно усі пари, які планували зареєструвати свій шлюб за таким планом, що миттєва реєстрація, мають можливість дійсно у гарній локації, у святковий день зареєструвати свій шлюб за 24 годинки, і це дуже гарна можливість. Ну так, звичайно, ви приходьте, реєструйте, а ми будемо говорити вже про і звертатися, надавати всі ті послуги, які передбачені нашим положенням. Дякую вам велике за те, що розповіли, що дійсно працює ваш відділ у гарному напрямку, і свідоцтво надаєте новонародженим малюкам, і шлюб реєструється 24 годинки, та ще й у таких гарних локаціях.